Виставки, майстер-класи, концерти, презентації. Цими вихідними на Тернопільщині відбувся ювілейний 10-й фольклорний фестиваль «Борщівська вишиванка». Цьогоріч йому присвоїли статус всеукраїнського. Міністерство культури України розглянуло лист Тернопільської обласної державної адміністрації від 30.11.16 року щодо присвоєння статусу всеукраїнському обласному фольклорно-мистецькому фестивалю «Борщівська вишиванка». Та повідомляю наступне, що, враховуючи вище зазначене, Міністерство культури присвоює статус всеукраїнського обласному фольклорно-мистецькому фестивалю «Борщівська вишиванка». Відвідувачі фестивалю мали можливість поласувати українським борщем, пампушками, варениками, салом та іншими національними смаколиками. Господині представили понад 30 видів борщу. Куштували страви як дорослі, так і малеча. Осторонь не залишився ніхто. А вилучені з гастрономічного фестивалю кошти передадуть на потреби бійців АТО. Щороку у нашому рідному Борщові проходить свято вишиванки. Це традиційне свято. І ми хотіли б, щоб з покоління в покоління, і для прийдешнього покоління, і для сьогоднішнього, щоб це свято не закінчувалося. Хоча, ви знаєте, на сході йде війна, боляче, страшно, на серці сумно, але все одно ми тішимось, що наші українські люди вміють знаходити у буднях свято. Що ж до вишивки, то її було чимало. Майстрині запевняють, українська вишиванка – це душа народу. А борщівська вишиванка – одна з найкращих. Бо цей генетичний код нації має свою історію та неповторний стиль. Чорна, і має бути колір вишні і трошки зеленого. Борщівська вишиванка, вона дійсно має бути насичена любов'ю, красою і тим всім переживанням, які коли люди вишивали, вони свою душу вкладали у цю вишивку. Справжня борщівська вишиванка має бути на домотканому полотні вишита чорними нитками, де, звичайно, переплітається із червоним кольором, із іншими – зеленим, але це дуже і дуже мало. В основному це чорний колір переважає, тому і називається чорна борщівська сорочка. Відвідали цьогорічну борщівську вишиванку близько 10 тисяч гостей.